Починаємо зариблення річки Дніпро, випускаємо цього красення у воду. І ще більш мільйона його братиків та сестричок чекають своєї черги. Це перша вантажівка з річковими санітарами, які рятуватимуть Дніпро від синьо-зелених водоростей. Білий Амур, Товстолобік та Короб розпочинають життя у новому просторі. В цьому році ми заробляємо 30 тонн заробка бросаємо. Рибу бросаємо в 5 точках Дніпра, для того, щоб не було скоплення заробка в одному місці. Осінь із нинішньою температурою повітря – найкращий час, аби нові мешканці річки прижилися. Загалом у рамках масштабної екологічної програми у водоймища випустять 1 200 000 рибин. Вони сприятимуть поліпшенню екосистеми, а за 3-4 роки підростуть і на радість рибалкам. Такий проєкт вже має положительні результати на каналі «Дніпро-Донбас». По суті, це був пілот. Такий маленький проєкт, який сьогодні ми вже масштабуємо на всю річку Дніпро. За 2 тижні буде випущений весь об'єм, який був закуплений. Слідчі роботи по заробленню будуть проводитися вже весною наступного року. На 10-річну програму виділено 1,3 мільйони гривень з обласного бюджету. Це необхідно річці, бо масове рибальство спустошило її природний ресурс. Минулоріч мальків теж запускали, але набагато менше кількості. Цей десант річкових санітарів спроможний врятувати Дніпро від цвітіння та вплине на прозорість води. Наочний результат обіцяють уже навесні. Олексій Новаров, Олександр Височин. Новини 9 каналу.